9 в Україні. Ми підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Починаємо зі свіжих фронтових зведень. Попередньої доби ворог 7 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ на Донбасі. Минулося без втрат, військові дали гідну відсіч ворогу. Біля Авдіївки супротивник атакував з підствольних гранатометів та стрілецької зброї. Неподалік Лебединського з великокаліберних кулеметів, а околиці Кримського окупанти накривали із мінометів 82-го калібру. За даними розвідки, наші армійці вогнем у відповідь поранили 3 бойовиків. 15 кримських татар напередодні заарештували підконтрольні російській окупаційній владі суди в Криму. Їх звинувачують у причетності до діяльності організації «Хізбут Тахрір», яку в Росії вважають терористичною. Так звані судові засідання відбувалися вчора протягом дня, один за одним, і тривали по 5-10 хвилин, повідомив кримський адвокат Едем Семедляєв. Біля суду зібралися не лише рідні ув'язнених, а й десятки небайдужих. Будівлю оточили і охороняли російські силовики. Нагадаю, у вівторок на окупованому півострові спецслужби Федерації незаконно провели масові обшуки у помешканнях кримських татар і затримали 24 людини. На адмінмежі з окупованим Кримом на час проведення виборів збільшили кількість прикордонних загонів, щоб запобігти ймовірним провокаціям і уникнути черг. Адже жителі анексованого півострова можуть проголосувати на материковій частині України. У день президентських перегонів також чергуватиме 10 повітряних суден рятувальників, зокрема на Київщині, Одещині, Харківщині, Чернігівщині та Закарпатті. Рятувальники працюватимуть цілодобово не тільки на місцях служби, а й біля кожної виборчої дільниці. Вибори в Україні будуть чесними, прозорими і безпечними. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент прокоментував інформацію, що в Держдумі Росії вже зареєстрували постанову про невизнання президентських виборів в Україні. Коли хтось вносить до Державної Думи Російської Федерації законопроект про невизнання виборів в Україні, це просто означає, що вони думають, що це є територія Російської Федерації. Вони думають в ідеологемі єдиного народу. У мене для них дуже неприємне повідомлення. Україна є і буде суверенною самостійною державою. І вибори буде визначати український народ, а не Державна Дума Росії. Реваншу не буде. Почуйте це. Україна захистить вибори, Україна захистить волевиявлення громадян, вибори будуть вільними, чесними. У селі Серники, що на Рівненщині, до виборів готуються особливо пильно. Там не бояться надзвичайних ситуацій, а ось філологічні казуси трапитися можуть. Бо в селі голосуватиме майже 1000 людей з однаковим прізвищем. Ба більше, десятки з них ще й повні тезки. Як шукатимуть у списках і розпізнаватимуть виборців, дізнавалася Сніжана Сидорук. Село Серники на півночі Рівненщини особливе. Із понад 3,5 тисяч місцевих жителів 2,5 мають однакове прізвище – Полюхович. Прізвище Полюховичів має 2450. Є люди, які мають прізвище Полюхович Іван Іванович, таких є 38 чоловік, а є Полюхович Миколи Миколайович, їх таких 44 є. У сільській раді з 8 працівників семеро – Полюховичі. Військовий Полюхович – Полюховича Оля Григорівна, землеприрядник – Полюховича Іван Ілліч, соціальний працівник – не хотів вивіски – Полюхович Наталія Миколаївна. Які по всій Україні у Серниках готуються до президентських виборів. 1386. Будуть голосувати. А з них половина більша. Ну, 75% приблизно. Полюховичі мають фамілію Полюхович. У виборчій комісії 17 членів, 14 – Полюховичів. Моє Полюхович. Полюхович Слава Федорівна. Полюхович Тетяна Миколаївна. Усі вони не родичі, а просто однофамільці. Люди вже звикли і навчилися розрізняти одне одного. Нас по вуличному розрізняють. Ну, як сказати, от на мого чоловіка кажуть «Бенько». Полюхович Микола Степанович Бенько. Їх є не один, ні, їх є більше. Два. В школі, як ходили в школу, був Полюхович Микола Степанович перший, Полюхович Микола Степанович другий. Щоб випадково не переплутати виборців між собою, на запрошеннях зазначали сільські прізвиська. Майже всі один одного знаємо в селі. Нема такого, що ми людей не знали. Ну, допомагає адреса, допомагає дата народження приблизно. Дивимося, чи то молоді люди, чи старшого віку. І по вулицях, вулиця.
не вплинуть однакові прізвища і на участь у цьогорічних виборах президента України, переконують на дільниці. Бо донині в Серниках ще нікого ні з ким не плутали. І радіють з того, що Полюховичів щороку більшає. Я Полюхович Марія Максимівна. Дівоча фамілія Полюхович і заміж вийшла теж Полюхович. Паспорт не міняли? Ні. Паспорт не міняли. Навіть мої сини на вісток теж не міняли. Теж Полюховичі, два сини. У Поліському селі переконані, вибори в них пройдуть належно та спокійно. А явку обіцяють забезпечити Полюховичі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Газова заправка, що спалахнула у Кропивницькому, працювала без дозволу на роботу. Про це повідомила місцева влада. Наразі там з'ясовують, як таке сталося. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження через порушення правил під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Попередньо правоохоронці встановили, здетонувало через витік палива під час перекачування з автоцистерн. Нагадаю, рвануло на заправці в середу ввечері 7 разів поспіль. Постраждали 4 людей – інженер станції, водій вантажівки та 2 рятувальників. Ми з Валерієм Петровичем і з начальником управління транспорту таких дозволів не давали. Про правомірність використання цієї земельної ділянки відповідними слідчими органами зараз проводиться досудове розслідування. Вони запити, і на запити буде відповідь. Земельна ділянка, під що вона надавалася, як вона експлуатувалася. Київські каштани на Хрещатику можуть замінити платанами. Про це днями заявили столичні комунальники. Адже цей символ міста останнім часом ніяк не може прижитися на центральній вулиці. Однак не всі згодні, що платани – вдала альтернатива. Про долю каштанів та їхніх наступників у сюжеті Катерини Сривкової. Такими торік були каштани на головній вулиці столиці. Рости в умовах центру Києва вони не здатні. За словами комунальників, на це є цілий комплекс причин. Влияють і змінення клімату, влияє загазованість, тому що відбувається обжиг, який з вихлопних труб, відбувається обжиг листви. Звісно ж, солі, які впливають вже на корневу систему. У нас є моль, яка з'їдає і викладає личинки на листві. Близько року тому на Хрещатику висадили 10 експериментальних дерев. Серед них і платан. За словами комунальників, він себе показав непогано. Ми розсуждали, готуясь к тому, що буде реконструкція Хрещатика. Платан, він дуже такий з красивою кроною, яка дає дуже велику тінь. Да? Вот, у нього навіть вот шишечки, вони схожі на каштан. Платани – монументальні рослини. У діаметрі вони можуть сягати понад 2 метри, а живуть до 2000 років. Проте ці дерева характерні радше для південного регіону. Їх висаджують переважно у європейських містах. А ось ці ростуть у столичному ботанічному саду. Науковці кажуть, у наших умовах вони страждають від холоду. Під час сильних морозів стовбури вкриваються морозобійними тріщинами. От вона пішла, і там вона десь ще під корою. Практично кожне доросле дерево платану має отаку морозобійну тріщину. А за цією тріщиною, значить, потім утворюється дупло, і деревина всередині вигниває, і платан врешті-решт стає аварійним деревом. Зрештою, платани стають порожніми зсередини та будь-якої миті можуть зламатися. Крім того, опушення на їхніх листках – це сильний алерген. Тож фахівці пропонують інші варіанти, серед яких є і каштани стійкіших сортів. Альтернатива – це гібридні червоні гірко-каштани, це інші квітучі дерева, зокрема, каталіпа дає теж саму білу квітку, і це красиво. І третій варіант – це каштан їстівний. Жителі Києва кажуть, розлучатися із символом міста не готові. Каштани – це живий символ Хрещатика. Я даже не представляю себе Хрещатик без них. Может быть, нужно подумать над тем, чтобы создать им хорошие условия. Тож, якими деревами замінять каштани на Хрещатику? Та чи замінять взагалі, поки що не вирішили. Коли вирішать, наразі теж невідомо. У Київзеленбуді наголосили, що найкраща пора для висадження дерев – це осінь. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, Іван Єрмаков, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер». Нашої з вами підтримки потребує 8-річна Анна з Умані. У неї рідкісне спадкове захворювання – пухлина хребта. Якщо не зарадити вчасно, дівчинка перестане ходити. Допомогти можуть американські лікарі. Ціна повноцінного життя для дитини – 16 тисяч доларів. Хочу допомагати людям. Хочу допомагати їм
Так же само, як допомагаєте мені. Вона ще не знає як, але щиро прагне допомагати усім, хоч і сама потребує допомоги. Аня народилася цілком здоровою, принаймні так сказала у пологовому. Лише дві червоні плями на спинці викликали в мами занепокоєння. Ці п'ятнишки, вони так і не зникли, а покрились волосами. Сказали, це волосяний невус, нічого страшного, з ним можна рости. Но когда доросли уже до 5,5 лет, на позвоночнике выше междулопаточ появилась такая шишечка небольшая. Віра відразу відвела доньку до ортопеда, який виявив деформацію хребта і порадив фізичні навантаження. Проте це не допомогло, і родину направили до столиці. Лігли на обслідування в нейрохірургічне відділення. И там нам сообщили, что по снимкам вообще нам показывают, что у нас перелом позвоночника. Когда сделали МРТ, компьютерную томографию, то нам сказали, что там какие-то нейрофибромы, какая-то опухоль, она обволакивает позвоночник. Пухлина росте шаленими темпами, тож Ані деталі важче ходити, а сидіти довше, ніж кілька хвилин, майже неможливо. Буває, то стою, я до школи дохожу, я можу 15 разів до школи перейти на ножки, а от на спинку мені одного разу до школи і домой тяжело. Сама головна трудність – об'яснити, чому сестрички можна бігати, пригати, а мені мама не можна. Чому це тільки у мене? І здавалось би, зовсім звичні речі. Дівчина змушена робити по-особливому. Лише 10 хвилин на вулиці, і Анна майже пошепки каже, стомилася. Аби зупинити деформацію, вона щодня тренується. Наразі за її станом стежить одразу 6 лікарів. Проте зупинити ріст пухлини не можуть. Нейрофіброматоз – це генетичне захворювання. Як правило, лікування цього захворювання симптоматично. В деяких країнах вже є випадки, коли проводили лікування препаратами, які зупиняють рост пухлини. Ліки є в Америці, там ладні прийняти дівчинку на обстеження і, можливо, навіть безоплатно лікувати, адже випадок вкрай рідкісний. Коштує це 16 тисяч доларів. Для нас це космос. Я навіть представити собі не можу, де їх можна взяти і у кого попросити. Якщо зупинити ріст пухлини, поставу можна буде вирівняти. У це щиро вірить дівчинка, як і в те, що зрештою одного дня вона зможе вільно гратися з однолітками, нормально кататися на гойдалках і навіть заведе собаку, про якого так мріє. Я називаю зміїною лапкою, тому що у змії лапок не существує. І значить, що у мене там теж нічого не существує. Магда Кривяс, Максим Чеблін, Володимир Самченко. Новини. Телеканал Інтер. Допомогти Анні в боротьбі за повноцінне дитинство можете і ви. Реквізити мами дівчинки ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Пам'ятайте, що кожна гривня наблизить дитину до одужання. Кораблі НАТО здійснили перехід через Босфор та увійшли в Чорне море. У їхньому складі есмінець ВМС Нідерландів, а також іспанські і канадські фрегати. Відео поширили турецькі медіа. 1 квітня судна мають дістатися порту Одеси. Кораблі візьмуть участь у навчаннях «Морський щит» разом з українськими та грузинськими партнерами. Єнс Столтенберг залишається державним секретарем НАТО ще на 2 роки. Союзники вирішили продовжити мандат дипломата, адже його ідеї та робота у питанні модернізації та ефективнішої діяльності НАТО матимуть успіх у майбутньому. Нагадаємо, посаду держсека Альянсу він обійняв у 2014-му. Одним із найважливіших напрямків його діяльності називають політику щодо Росії за президента Путіна. Столтенберг різко критикував Кремль. Ще до призначення на пості заявляв, Москва загрожує безпеці і стабільності в Європі. Влада Венесуели заборонила самопроголошеному президентові Хуану Гуайдо обіймати держпосади протягом 15 років. Кажуть, знайшли невідповідності в особистих фінансових звітах лідера опозиції. Сам Гуайдо звинувачення відкидає, обіцяє продовжити кампанію, спрямовану на повалення режиму Мадуро. За його словами, нині влада чинного глави держави тримається на підтримці російських вояків, за що уряд платить золотом із запасів країни. Я повторюю це знову і знову. Дивіться, у нас присутні російські військові, і влада мусила розрахуватися за це наперед золотом, бо має репутацію неплатників. З 16-го року Мадуро ніхто не позичив жодного долара. Натомість є держави, що мають інтереси у Венесуелі через свої інвестиції в нафту і газ.
Тим часом Венесуела оговтується від масового знеструмлення. Напередодні світло з'явилося в більшості районів Каракаса та кількох інших містах. Утім, переважна частина країни досі відрізана від електропостачання. Блекаут у Венесуелі триває вже майже 5 днів. Через це не працює метрополітен і великі перебої в русі громадського транспорту. Нове відкриття британських учених. Зоологи виявили, що малайські ведмеді здатні відтворювати міміку одне одного. Це незвичайне вміння, притаманне лише кільком видам на землі. Чим важливе відкриття? Дивімося далі. Ось така нібито звичайна гра малайських ведмедів змусила вчених із британського Портсмауса дійти неочікуваних висновків. Вивчаючи поведінку 22 клишоногих у малазійському заповіднику, дослідники переконалися, що ті вміють імітувати вираз обличчя одне одного, як і люди. Ми визначили, що малазійські ведмеді вміють перекривляти одне одного, дуже швидко переймаючи міміку. Коли один із ведмедів, приміром, показує якусь гримасу під час гри, інший реагує так само. Ведмеді можуть, зокрема, рухати носом та морщити обличчя. Утім, таке трапляється лише тоді, коли вони в компанії. Наодинці тварини майже ніколи не роблять гримас. Отже, таке імітування можна вважати одним із видів спілкування. Така просунута комунікація неабияк здивувала вчених, адже малайські ведмеді полюбляють самотність. Ми не можемо стверджувати, що ведмеді здатні відчувати емоції одне одного, але ми можемо сказати, що деякі елементи емпатії, однієї з ключових здатностей людини, десь глибоко закладені і в савцях, і, зокрема, в малайських ведмедях. Ми віримо, що це не просто пересічне вміння, яке можна виявити в різних савців. Та дуже важливо досліджувати дедалі більше тваринних приматів, щоб з'ясувати, чи є в них ознаки такої складної поведінки. Донині вважали, що мімікою такого рівня володіють лише горили та люди. Щось примітивніше притаманне орангутанам, двом видам мавп та домашнім собакам. Але малайські ведмеді з ними ніяк не споріднені, тож виявити таку здатність у них для вчених стало великою несподіванкою. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». У Японії розквітла сакура. Зелені куточки Токіо немов оповиті білим мережевим серпанком. Це видовище заворожує місцевих жителів і численних туристів. Для підсилення ефекту міська влада облаштувала нічну ілюмінацію у парку Рікугіен. Романтична атмосфера вабить сюди тисячі відвідувачів. Вони поспішають зафільмувати швидкопливну красу на телефони та фотоапарати. І наостанок хочу нагадати, уже післязавтра українці робитимуть важливий вибір – обиратимуть главу держави. У кожного з нас є голос, і саме час ним скористатися. Не будьте байдужими до майбутнього власної країни. Наступний випуск новин рівно о півдні, а ми побачимося в неділю.